Червоне це є ліси, які зникли, були, але зникли за останні 10 років. Те, що біле? Теж, ну ось, середні. Так, воно тут просто класифікується по різних цих критеріях. Далі, будь ласка. Ну от наближена частина, ну видно, що це ж не населений пункт всередині. Ну і тепер, якщо подивитися діаграмку, далі, будь ласка, ще раз. То ми бачимо, що з 85 по 2015 рік в межах всієї по контуру БЕС прибіснодоступної станції ті площа зниклих лісів, саме це ще без санітарних рубок, це є лише статистика суцільних рубок по даним космічного аналізу. Дуже різко зростає. Причому те настільки зростає, це ну не просто трошки більше, правда ж, значно більше. І це якась тенденція, яка абсолютно справедливо лякає місцевих жителів, правоохоронців, і яка загрожує цим лісам. Далі, будь ласка. Ми приходимо в ліс і бачимо, ну якщо цей дуб, скажімо, був трухлявий, дуплястий, я дуже здивуюсь, наприклад. Чомусь місце, яке ми запропонували рівно рік тому, написав, я особисто знайшов цей дуб, написав обґрунтування на те, щоб його оголосити пам'яткою природи Хотівський дуб. Всі дуби, які навколо стоять, вони так і залишились, саме цей дуб спиляний. Спиляний працівниками Боярської лісорозвідної станції. Яке мати бісмітне ставлення до даної установи, у мене немає варіантів. Далі, тому, власне, той національний парк, яким ми його запропонували в цьому обґрунтуванні, було долучено 10 науковців з різних галузей до цього дослідження. А ми запропонували ті об'єкти, які вже на сьогодні є природно-заповідним фондом, і там, де є старовікові ліси або стиглі ліси природного походження, які напівприродного, запропонували їх оголосити заповідною зоною, основну частину оголосити зоною регульованої рекреації, і найбільш ушкоджені ділянки, а також ділянки, які за останні 17 років були або вирубані, або на них були створені нові ліси, оголосити їх господарською зоною, тому що вони потребують догляду. Зону стаціонарної рекреації ми не пропонували взагалі, тому що це є ліс, і це було б з нашого боку чимось дуже поганим запропонувати будівництво якогось чогось нового в лісі. Це прямо протилежить того, що якщо цей парк відбудеться таким і буде далі розширятися, зону стаціонарної рекреації можна буде розвивати в оточуючих селах,